Так звану гостинність одного з центральних готелів обласного центру надовго запам'ятають працівники Служби економічної безпеки ПАТ «Закарпаття Обленерго». Як розповідає керівництво підприємства, на минулому тижні вони зафіксували суттєву невідповідність між показниками технічних обліків Обленерго та лічильниками готелю «Інтурист Закарпаття». Приладів обліку електричної енергії повідомило про те, що по такому об'єкту відсутні дані по системі комерційного обліку, не передаються, і надало службову записку з проханням відправити Службу економічної безпеки для перевірки можливих порушень правил користування електричної енергії. Отримавши відповідну службову записку, працівники Служби економічної безпеки «Закарпаття Обленерго» виїхали на місце. Тут, дочекавшись представників готелю «Інтурист Закарпаття», разом увійшли до центрального розподільного пункту. В приміщенні енергетики відразу виявили прилад, за допомогою якого готель споживав необліковану електроенергію. Він досить простий у користуванні, кажуть енергетики, та показують нам, як прилад діє. Цим прибором зупиняється робота лічильника. Він не враховує електроенергію, а електроенергію пропускає через себе. Таким чином проводиться крадіжка електроенергії. Виявивши порушення, працівники Служби економічної безпеки «Закарпаття Обленерго» почали складати відповідний акт про порушення користування електроенергією, а прилад разом із лічильником вилучати як речовий доказ. Однак зробити це їм так і не вдалося. Момент, коли вже лічильники зняли і вже ставили нові лічильники, значить, до приміщення зайшла невідома особа, яка не представилась, відмовилась представитись, заявила, що вона не віддасть нам лічильник. На що ми йому пояснили, що це є необхідність, це є речовий доказ, який проходить по акту. Але він то не хотів слухати, він вирвав даний лічильник з рук начальника Служби економічної безпеки Фараджана, при цьому наніс йому удар чолом у ніс, а також після цього, вирвавши при цьому лічильник, ще наніс удар рукою у груди, після чого пішов у СРП. Впізнати невідомого, який наніс удари, допомогли нагрудні камери, якими користуються енергетики. На відео видно, а це підтверджують і самі присутні працівники Служби економічної безпеки, що нападником був колишній депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик. Особа, нападник встановлений, присутні впізнали в ньому особисто пана Маєрчика. Компанія не планує сидіти, склавши руки, буде захищати інтереси свої і працівників всіма можливими законними способами, оскільки бездіяльність вона може привести до безкарності, от як в даному випадку. Наразі потерпілий начальник Служби економічної безпеки Володимир Фараджан вже четвертий день перебуває в лікарні. Його стан лікарі оцінюють як задовільний. За цим фактом на місце події була викликана поліція, зареєстровано кримінальне провадження, кажуть, Закарпаття обленерго. Нагадаємо, Павло Маєрчик вже добре знаний і працівникам М-студіо. На них екс-депутат Ужгородської міської ради також скоїв напад, перешкоджаючи професійній журналістській діяльності. Наразі щодо цієї історії справа й досі перебуває в суді.